الزفير. لا خلاص نحن ممكن чистить, а площу чистить. Чуєте? Бо площа то показово. Понти, правильно? Так, то показово. А, люди, а транспорт нищиться, а люди не мають можливості добратися на роботу, їм плювати. А площа то красиво. Оце в газету вінкувати. Це було б супер. Дороги от кіло. Люди йдуть по такі, вибачте, дурісці, ноги ламають, не зручуйся, а вони понти ганяють. Чуєте, Аня?